Грудень став першим місяцем, коли підрозділи безпілотних систем України знешкодили приблизно стільки ворожих військових, скільки Росія призвала за місяць. Про це повідомив Олександр Сирський. Втім, за його словами, Росія теж стрімко збільшує виробництво дронів. Росіяни пішли іншим шляхом і створили окремі війська безпілотних систем, які налічують уже 80 тисяч військовослужбовців. Також там відомо, що держзамовлення з виробництва далекобійних дронів Російської Федерації виконано на 106% за рік. І воєнно-промисловий комплекс країни-агресора виробляє понад 400 таких БПЛА щодоби. Олександр Сирський, головнокомандувач Збройних сил України. Росіяни працюють не тільки над масштабуванням виробництва безпілотників, але й над технологічними удосконаленнями уже існуючих версій своїх БПЛА. Нова модифікація російських шахедів із переносним зенітно-ракетним комплексом залишається вразливою для дронів-перехоплювачів. Про це пише Інститут вивчення війни. Аналітики дослідили дані українського фахівця Сергія Безкресного і допустили, що росіяни, ймовірно, хочуть використовувати такі шахеди, щоб випускати ракету перед собою під час польоту по українських винищувачах та гелікоптерах. Втім, експерти зазначають, ПЗРК на російських шахедах спрямовані вперед, а російські дрони-перехоплювачі, українські, дрони-перехоплювачі наближаються і атакують ворожі безпілотники ззаду. Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії-виробника засобів РЕБ, долучається до нашої розмови. Пане Анатолію, вітаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Як змінився російський ударний дрон лише протягом року 2025-го? І яку тенденцію еволюції війни дронів ми можемо, далекобійних дронів, ми можемо побачити у 2026-му? Ключова зміна всіх шахедів – це наявність дата-лінку, тобто зв'язку, межзв'язку, який дозволяє отримувати можливу інформацію з дронів або передавати зміни до координат нанесення точки удару або будь-які інші зміни. Знову таки, давайте зауважимо, що ми бачимо вже не вперше спробу реалізації проєкту для того, щоб дрон ніс на собі додатково ракети класу повітря-повітря, тобто для захисту групи дронів. В даному випадку ми кажемо зараз про ПЗРК «Вірба», який стоїть на шахеді. До цього були ракети Р-60. Тому тут треба зрозуміти, що основна мета ворога зараз отримати можливість захисту ударних безпілотників, які йдуть групою, тобто умовно роєм. Але ключова зміна – це наявність зв'язку. Давайте зауважимо, що за останній час на території Білорусі, тобто на північному кордоні України, з'явились вежі зв'язку, які дозволяють робити умовно наземну прив'язку до будь-яких дронів, які курсують вдовж або по всій території України. Тому що межзв'язок дозволяє умовно вибудувати мережу серед дронів, які обмінюються інформацією. І, наприклад, дрон, який знаходиться на Львівщині, може бути мати канал зв'язку до території або Білорусі, або до території Російської Федерації за рахунок низки дронів, які знаходяться в повітряному просторі. І це найбільша проблема. Більше того, давайте зауважимо, коли ми бачимо, наприклад, зміни модернізації в антенах «Комета», це антени, які дозволяють приймати супутникові сигнали для того, щоб позиціонувати себе. Ми постійно боролися, збільшували засоби радіоелектронної боротьби, натомість отримували більш сучасні з боку ворога антени, які мали більше елементів цих, які сприймали супутникову навігацію. І тут треба зауважити, що зараз оці вежі, які будуються на території Білорусі, можуть використовуватися додатково для отримання власних координат. Тобто дрони зможуть самі створювати умовно свої координати і керуватись власною системою навігації, тобто без урахування супутникової навігації. Тому, коли ми кажемо про протидію такій сучасній загрозі, треба казати не просто про перехоплення, наприклад, шахедів, а про розуміння, які основні групи знаходяться і на яких рубежах, де є основні канали зв'язку, де є резервні, для того, щоб перерізати ці канали зв'язку, а потім вже працювати по окремих дронах, тобто знищувати і не давати їм можливість бути керованими або мати можливість зв'язку з оператором, який приймає рішення, чи знищувати цю ціль, чи поставити іншу задачу. Тому тут ми кажемо про те, що ми виходимо з режиму класичних систем протиповітряної оборони, просто виявлення, супроводження цілі і перехоплення. Ми виходимо
переходимо в режим розумного ППО, який повинен спочатку виявити основні канали, які вибудовують зв'язок для цих і керування надають керування цим дроном, а потім вже працювати щодо знищення основної групи, які можуть завдавати удар. Фантастика, звісно. Пам'ятаю, ніби вчора з'явилися просто ці перші шахеди, які літали по 20 штук, просто за інерційну систему наведення, і ніхто не розумів, що з ними робити. Зараз ми говоримо про системи меж зв'язку і про необхідність душити канали зв'язку з операторами. Ну, прогрес просто фантастичний за такий короткий час. Але Треба зрозуміти, що росіян на тривалий час намагаються повторити те, що є в американських томагавках, тобто це дата-лінк, коли умовна ракета запрограмована на 14 цілей, і при цьому вона може, наприклад, змінювати точку призначення вже під час виконання бойової задачі. Те, що вони отримали зараз за рахунок меж зв'язку, це те саме той дата-лінк, який дозволяє змінювати певні задачі. Тут треба зрозуміти, що не потрібно мати якісний зв'язок, щоб наводити шахет в режимі FPV-дрона, тому що сучасні технології дозволяють зрозуміти по образу цілі, тобто умовно побачивши тепловоз або там електровоз, подається інформація оператору, що ціль захоплена, і відсоток вирогідності, що цей дрон перехопить цей об'єкт, складає там 75%. І оператор просто приймає рішення, відправляючи нулік або одиницю на цей дрон, чи виконувати цю задачу, чи свапнути, пропустити і виконувати наступну. Я просто пояснюю, куди рухаються росіяни. Тому нам треба бути більш стратегічно обачливими і вирішувати питання не на рівні просто перехоплення шахедів, а ламати логіку їх використання. ламання логіки їх використання, наскільки це ресурсно затратним завданням може бути? У нас була шикарна пропозиція з боку пана Залужного на початку повномасштабного вторгнення щодо створення так званої покрови, яка передбачала протидію не лише по каналах навігації, а й по інших каналах зв'язку, які могли би використовуватись. Умовно кажучи, зараз, коли ми бачимо спробу росіянам використовувати межзв'язок, і те, що ми бачимо на умовно діапазони, які вони використовують, не потрібно глушити саме ці діапазони, тому що можливості використання межзв'язку набагато ширше, і тому треба вже зараз передбачати засоби радіоелектронної боротьби, які б працювали в широкому діапазоні, для того, щоб унеможливити можливість використання цього зв'язку на цих дронах. Треба зрозуміти, що будь-які подальші зміни або будь-які збільшення можливостей у ворога з'являються лише за рахунок того, що він отримав можливість отримувати або розвідувальну інформацію, або вносити в зміни під час польоту за рахунок знов-таки цього зв'язку. Пане Анатолій, а те, що росіяни чіпляють на свої ударні дрони ПЗРК, чи означає це, що вони експериментуючи, зокрема, і створюють такі собі мобільні елементи, мобільної ППО для боротьби з нашими дронами? Ну, я би сказав, по-перше, що шахет ніколи не був стабільним і, умовно кажучи, архітектура шахеда не дозволяє зробити режим якісного захоплення цілі за рахунок використання ПЗРК. Тому що філософія захоплення цілі ПЗРК, той, хто працював на іглі, той, хто працював на будь-якому ПЗРК, розуміє, як складно захопити і втримати ціль для того, щоб потім запустити ракету, і ракета відпрацювала на 100%. Саме тому ворог передбачив це і поставив на шахет не іглу, а поставив вербу, де є не контактне знищення, умовно, коли ракета повинна влетіти в повітряний об'єкт і за рахунок торкання, умовно, повітряного об'єкта підривається, а за рахунок від видаленого фіксації цілі, тобто воно підривається на видаленні. Тому оці прорахунки, які могли би бути здійснені за рахунок того, що ціль була захоплена, а потім частково перемістилась і ракета летіла в заздалегідь зазначений сектор, вони вирішили компенсувати за рахунок того, що у цієї ракети є підрив на відстані. Тобто ми кажемо про те, що вони теж це врахували. Але знов таки відсоток використання такого ПЗРК дорівнює близько там 1% використання. І знов таки треба зрозуміти, що ПЗРК «Вірба» коштує близько 150 тисяч доларів. Тобто вона втричі дорожче за шахет. Але ворог модернізує, шукає рішення і не жаліється на гроші для того, щоб хоч 1% зі 100
можливо, спрацював. Оце те, що треба звернути увагу, тому що ми бачимо, як вони швидко масштабують, як вони швидко приймають будь-які зміни, намагаються випробовувати ще все завгодно. Поставити ракету Р-60 на шахет – вони поставили. Поставити ПЗРК – вони поставили. Ми сміялися з їхніх 3G-модемів на прикручених скотчем, зараз це межзв'язок. І от тому треба нам більше бути стратегічно обачними, щоб вбачати такі зміни і на етапі зародження цієї технології шукати вже протидію, яка буде в подальшому унеможливити розвиток її. Дякуємо вам. Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії-виробника РЕБ, був з нами на прямому відеозв'язку.